У Володимирецькому районі рятувальники та міліція шукають двох мешканців Кузнецовська, які приїхали відпочивати на Біле озеро та зникли. 28 червня рідні 22-річної Дарини та 25-річного Вадима повідомили про їхнє зникнення у міліцію. Як розповіли правоохоронці, востаннє зниклих бачили з берега, коли вони плавали на надувному матраці. Втім, чи Дарина та Вадим тонули, невідомо, адже цього ніхто з відпочивальників не помітив. Їхні палатки, які стояли поряд, знайшли порожніми. Зниклих шукали водолази і навіть кінологи з собаками, оскільки вони могли заблукати у лісі. Втім, пошуки результатів поки не дали.